Сумський першопроходці СНАУ першим в Україні випустив магістрів освітньої програми «Регіональний менеджмент». Свідками успішного завершення проєкту підготовки фахівців для органів місцевого самоврядування стали журналісти телеканалу «Відікон». В мантіях та конфедератках, з хвилюванням у душі, але з посмішкою на обличчях. Перші в Україні випускники магістерського курсу СНАУ «Регіональний менеджмент» отримують свої дипломи. І з успішним завершенням навчання випускників привітав ректор Сумського національного аграрного університету. Нехай всі знання та вміння, які ви отримали під час навчання в Сумському національному аграрному університеті, будуть корисні особисто вам та державі Україна. Аудентес, фортуна, юват, ви магістр. Сьогодні ви отримали шанс, ви отримали перепустку, дозвіл на зміни. Ніхто, крім вас, не зможе їх реалізувати комплексно. Я думаю, що ті знання, які ви отримали, вони сьогодні як інструмент. Будь-якому фахівцю треба перелік інструментів. Ми їх сьогодні вам дали. Ми змогли підготувати людей, які і себе переконали, і інших переконають залишитись в Україні і залишитись на відповідних територіях, в об'єднаних громадах. З метою економічного розвитку Сумщини та підвищення її інвестиційної привабливості ще у 2016 році в Сумському НАУ започаткували освітню програму «Регіональний менеджмент», головна мета якої полягає у вирішенні проблем кадрового забезпечення ОТГ, враховуючи вимоги територіальних адміністративних змін в Україні і реформу децентралізації влади. Ми цю освітню програму розробили в відповідності до вимог обласної програми розвитку агропромислового комплексу сільських територій до 2020 року, саме в частині підготовки кадрів нової формації для агропромислового комплексу і сільських територій. Я думаю, що в нас вдало вийшовся такий проект, оскільки сьогодні наші студенти блискуче демонструють знання, свої вміння, представляють проекти розвитку своїх територіальних громад, своїх селищних, сільських рад. І я впевнена в тому, що ці проекти будуть жити і надалі. Учасниками даного навчання, даного проекту були фахівці із об'єднаних територіальних громад, які безпосередньо займаються підготовкою проєктів регіонального розвитку. Тепер вони матимуть відповідні знання і вміння для того, щоб підвищити якість тієї діяльності, яку вони до цього провадили. Регіональний менеджмент – це сучасний інструмент підтримки регіонів на шляху до їхнього самостійного розвитку. Пройшовши магістерський курс та отримавши фахові рекомендації від провідних європейських спеціалістів, регіональні менеджери отримують високий рівень підготовки та належні соціальні компетенції для активної розбудови ОТГ. І ось ми в такому тандемі працювали. Аграрний університет забезпечував теоретичне навчання. Ми старалися якомога більше дати такої практичної підготовки. А що саме? Це різноманітні семінари, це круглі столи, це виїзди в об'єднані територіальні громади суміжних областей, навіть за кордон, для того, щоб більше познайомитися з досвідом цієї роботи. Випускники магістерського курсу «Регіональний менеджмент» – фахівці, які вже є посадовими особами в органах місцевого самоврядування Сумської області. Розповідають, навчатися вирішили, аби отримати нові сучасні знання, необхідні для ефективного внутрішнього розвитку своїх територіальних громад. Ця спеціальність для місцевого самоврядування є дуже ефективною, тому що дефіцит кадрів у місцевому самоврядуванні – це є залежність розвитку місцевих органів і тим більш децентралізації по утворенню ОТГ, це об'єднаних територіальних громад, де є недостатня кількість кадрів, які б працювали у місцевому самоврядуванні. Курс навчання дав практичним державним службовцям досвід визначення шляхів розвитку територіальних громад. Реформа децентралізації дала територіям не лише ресурси, а й можливості визначатися з різними підходами до розвитку своєї території. Під час навчання в СНАУ ми здобули досвід не лише практичної роботи, не лише в Україні, але і за кордоном. Наступного навчального року Сумський національний аграрний університет планує збільшити кількість студентів за освітнім ступенем магістр курсу «Регіональний менеджмент», аби ще більше фахівців здобули нові навички стійкого ефективного розвитку громад.